подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Ангели пам'яті. Сьогодні п'ята річниця початку кривавих подій на Майдані. Як в Україні вшановували загиблих? Холодний прийом. Україна відмовляє ізраїльтянам у в'їзді. Що це? Непорозуміння чи помста за видворення українців? Без наркозу в запорізькій лікарні мало не зірвалися всі планові операції. Куди поділися знеболювальні препарати? 5 років пам'яті. Україна сьогодні вшановує загиблих 18 лютого 2014-го. Той день став початком кривавих подій на Майдані. У сутичках зі спецпризначенцями загинули 23 активісти. У Києві на алеї Героїв Небесної Сотні сьогодні відправили молебень. Хто прийшов згадати загиблих, розкаже Катерина Сривкова. П'ята кривава річниця. Саме цього дня, 2014 року, почалися найжорстокіші події Революції Гідності. Уранці протестувальники колоною рушили вулицею Інститутською до Верховної Ради. Ішли вимагати від нардепів повернення Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Між майданівцями та правоохоронцями сталися сутички. Беркутівці застосували проти активістів світло-шумові гранати та помпові рушниці. Увечері спецпризначенці почали штурм Майдану, а вночі спалахнув будинок профспілок. Того дня загинуло 23 активісти. Хто бачив усе на власні очі, досі ледь стримує емоції. На моїх очах кожна дитина, я її кожну дитину, яка загинула тут на Майдані тими снайперами, так я все бачила. Ольга Михайлівна теж там була. Каже, на Майдан потрапила випадково, та після побаченого повернулася, щоб допомогти хлопцям усім, чим зможе. Хлопців, яких вбивали тут, я їх бачила на свої очі мої, тому що я в той день, коли їх почали стріляти, я попала на чисто випадково на антимайдан. Я думала, що я не видержу. Я звідти ледве вирвалася, мене не випускали. Їжу кожну неділю і прямо душа болить за всіма. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Вони прожили разом майже 40 років. Віктор Швець був підводником, мав звання старшого мічмана. За словами самого героя, на Майдан пішов, щоб допомогти дітям. Там його поцілила куля снайпера. Дружина добре пам'ятає їхню останню зустріч та останню телефонну розмову. І став так в проході. Я кажу, ти куди? На Майдан. Я кажу, я з тобою. Ти залишишся вдома. Він відключив телефон. І тільки включився телефон, коли він вже був тяжко поранений, він прощався з нами. Я кажу, Вітя, ти де? Зі мною все хорошо, здесь очень шумно. І телефон вимкнувся. Сотні людей прийшли сьогодні до меморіалу з квітами, щоб згадати героїв. Молимось за упокій душі усопших, не вину б'є, не грабів Божих, героїв Небесної Сотні. І щоб простилося їм всяке прогрішення. Після молитви молодь провела традиційну тиху акцію. Ось таких паперових янголів розвісили вздовж усієї алеї. Їх тут сотні, і кожного активісти зробили власноруч. І це ще один символ пам'яті. Символізують герої, які погибли заради України. Це не всі пам'ятні заходи на сьогодні. Годину тому розпочався поминальний молебень у Михайлівському соборі, після якого небайдужі пройдуть ходою до меморіалу героїв. Катерина Срукова, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал Інтер. У пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні у багатьох містах відбулася акція «Ангели пам'яті». Символічні білі паперові янголи з'явилися на площах, біля пам'ятників та у навчальних закладах. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. У Кропивницькому близько 100 людей взяли участь у акції «Ангели пам'яті». Громадські активісти та небайдужі містяни з дітьми розвішали на деревах у центрі міста білих паперових янголів. Їх напередодні власноруч виготовили учні молодших класів 16-ї школи. Крім того, учасники акції прикрасили дерева жовтими та блакитними корабликами на знак підтримки військовополонених українських моряків. Я сьогодні прийшла зі своїм молодшим сином. Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати, якою ціною виборюється демократія в нашій країні, якою ціною відстоюється можливість брати на себе відповідальність, можливість провадити реформи, можливість будувати щастя для своїх дітей, для себе, для людей, які живуть в моїй країні. Білих янголів та поминальні лампадки учасники акції принесли і до пам'ятного меморіалу Героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого земляка, відомого місцевого активіста Віктора Чміленка.
А в Чернівцях ангелами пам'яті прикрасили одну з гімназій. Близько тисячі паперових ангеликів виготовили учні, долучилися навіть першачки. Хвилиною мовчання діти та вчителі вшанували пам'ять загиблих у Києві на вулиці Інститутській 5 років тому. Слава Україні! Паперових янголів принесли й до меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні. Ось таке багатовекторне пошанування не тільки зовнішнє, найголовніше, що ми в душі тримаємо пам'ять про наших героїв. І ось ця комеморація, підтягування з 5-річної давності імен героїв дає впевненість родинам загиблих, що все ж таки ті, хто спричинив таку біду, знайдуть своє покарання. Долучилися до всеукраїнської тихої акції «Ангели пам'яті» і жителі Дніпра. Активісти на головній площі міста розвісили на деревах 100 паперових ангелів. Роздавали їх і перехожим, щоб кожен згадав події 5-річної давнини на Майдані, пам'ятав про загиблих. Ми їм хочемо нагадати, а можливо комусь просто розповісти, можливо вони знають і не знають, не здогадуються, що таке відбувалося, що зараз, які зараз, що з 18 по 20 лютого, це найберемніші події в Україні, які змінили все. Галина Якушко, Олена Бринза, Олена Миндалюк, Ольга Паламарюк, Володимир Кувакін, Іван Біленко, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер. І вже ввечері в Михайлівському соборі в Києві провели молебень на честь загиблих під час кривавих лютневих подій та пам'ятну ходу. Хто прийшов віддати шану полеглим, дізнаємося в нашого кореспондента Ларису Зубенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ларисо, вітаю тобі слово. Доброго вечора, Катю. Щойно закінчилася панихіда за загиблими у Михайлівському Золотоверхому соборі. Зараз люди пішли пам'ятною ходою до Алеї Небесної Сотні. Більшість учасників ходи – це свідки тодішніх подій. Вони впевнені, 18 лютого – це одна з найстрашніших та найкривавіших дат сучасної української історії. Адже саме з цієї дати розпочалися ті криваві події. І за 3 дні тоді на Майдані загинули більше 70 людей. Ось що згадують очевидці. Дуже тяжко. Хоч 5 років пройшло, але чомусь з кожним роком все тяжче і тяжче. Мабуть, тому що оті цінності, заради яких ми виходили, а виходили за справедливість, за те, щоб змінити політичні еліти, за те, щоб не було в країні олігархів і злиднів. А задаєш собі запитання, чи щось змінилось на краще? Ні. Справедливості не стало більше. Що означає це, що потрібно опустити руки? Однозначно ні. Потрібно далі боротися. Власне, що ми продовжуємо робити? Згадати з жахом, з сумом, з біллю. І саме так випало, що Господь провів мене разом з моїми побратимами з будинку профспілок. Прийшли саме сюди і нам відчинили двері. Сьогоднішній захід продовжиться. Біля пам'ятника Героя Небесної Сотні люди покладатимуть квіти. Ходу охороняють десятки поліцейських, тож провокацій немає. Нагадаю, традиція зберігається вже 5-й рік поспіль. Пам'ятні заходи триватимуть у столиці до 20 лютого. Катю, тобі слово. Дякую, колего. Лариса Зубенко з Михайлівського собору. Там вшановують загиблих під час кривавих подій 5 років тому. Про створення Об'єднаної Православної Церкви України, про війну та мир говорив сьогодні президент під час робочої поїздки на Прикарпаття. Які заяви лунали від очільника держави, дізнаєтеся з наступного матеріалу. Манявський хрестовоздвиженський чоловічий монастир, або як його називають у народі – український Афон. І самого ранку на подвір'ї православної святині тисячі вірян. Усі приїхали, щоб поглянути на Томас про автокефалію, який напередодні сюди привезли із столиці. Ми раді тому, що приїхав Томас і на Прикарпаття, буде для споглядання стояти у церкві, у монастирі, в святому місці. У монастирі зібралося все місцеве духовенство. Приїхав і митрополит Київський, всієї України, блаженніший Епіфаній. Предстоятель православної церкви України очолив святкову літургію. А ми з вами є безпосередніми учасниками і творцями новітньої історії нашої вже незалежної, визнаної православної церкви. Тому сьогодні тут ми дякуємо найперше всемилостивому Богові, що Господь сподобав нас такої
великої милості. В молебні взяв участь і президент України. Петро Порошенко вкотре подякував вірянам за молитви під час процесу отримання Томосу. Та наголосив, що з отриманням цього документа українці зуміли побудувати духовний фундамент держави. Україна має щастя мати автокефальну, помісну, православну церкву України, яка визнана світовим православ'ям. Покоління українців молилися про це. В тому числі і тут, в Манявському скіті. Вони прагнули і чекали, дбайливо зберігали ту віру, яка матір'ю церквою з Константинополя була дарована Україні Володимирським хрещенням. Після відвідин монастиря президент відправився до Івано-Франківська. Під час зустрічі з містянами Порошенко наголосив, що влада повинна робити все задля забезпечення найвразливіших верств населення, зокрема пенсіонерів. Пам'ятаєте, скільки в парламенті було дискусій по євробляхам? Скільки їх ходили, і блокували, і там вимагали, щоб всім все дозволили розмитнювати безкоштовно. Що запропонувала наша команда? Дуже просто. Маєте 50% знижки, але по-чесному розрахуйтеся навіть не з бюджетом, а з пенсійним фондом. Нам казали, ніхто не прийде. Навіть в бюджет, знаєте, яку цифру залишили? 1 мільярд гривень. Бо більше ніхто не прийде розмитнювати по-чесному. Знаєте, станом на 16.33, скільки до державної скарбниці вже надійшло грошей? Нагадую, заплановано 1 мільярд. 11 мільярдів. 380 мільйонів. Під час свого виступу президент натякнув, що Україна скоро може отримати нове американське озброєння. Росіяни настільки злякалися, що одразу ж, як тільки ми привезли джевеліни в Україну, на фронті перестали появлятися російські танки. Вже 2,5 місяці. Кількість танкових обстрілів наших позицій – ноль. А скільки це врятованих життів? А скільки це збереженого здоров'я? І мої переговори з Пенсом, хочу вас запевнити, були дуже успішними. Я не можу про це багато говорити, але можу пишатися тим, який формат підтримки ми на сьогоднішній день маємо з боку наших партнерів. Президент також наголосив на важливості ухвалення змін до Конституції щодо членства України в ЄС і НАТО. Та додав, що вже завтра планує підписати відповідний закон. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, знову Автонас. Подробиці, телеканал Інтер. Нові санкції ЄС проти Росії вже на підході. Обмеження за воєнну агресію в Керченській протоці Євросоюз запровадить найближчими днями. Так обіцяє голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Про це вона сказала після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Запросили туди і керівника українського МЗС Павла Клімкіна. Більше розкаже Олена Абрамович. Міністрів із країн поза Євросоюзом на офіційні засідання у Брюссель зазвичай не кличуть. Але для українського очільника МЗС Павла Клімкіна організували спеціальну неформальну зустріч. Друзі України в ЄС. Зібралися рано вранці, щоб устигнути поговорити до початку офіційної частини, призначеної на 9. Організував такий формат данський міністр закордонних справ. Я особисто кілька тижнів тому відвідав Маріуполь і сказав, що ініціюватиму запровадження санкцій. Я подивлюся, чи можна дійти згоди з цього питання. Я радий, що політичне рішення сьогодні досягнуте. Нові санкції проти Росії через агресію в Керчі можуть допомогти звільнити захоплених Москвою українських моряків, вважають в Києві. Які саме санкції це будуть, Могеріні за результатами засідання не повідомила, але запевнила, згода на нові обмеження є. Я можу підтвердити, що ми досягли політичного консенсусу стосовно деяких подальших заходів, які необхідно вжити, а саме щодо цільових санкцій. Думаю, правові акти будуть прийняті найближчими днями. Крім персональних санкцій, проти окремих осіб Київ виборює варіанти закриття для російських суден європейських портів. Дискусія щодо можливих інших заходів продовжується, причому що вона продовжується і тут. На рівні Європейського Союзу вона продовжується із окремими країнами-членами Європейського Союзу. Ви знаєте те, що зробила Литва.
Зараз є інші ідеї і по персональних санкціях. Я вже сказав, що нам було б краще, щоб обмежили доступ до російських суден, які відповідно тут теж є ідеї. Говорили й про те, як ЄС може допомогти усунути наслідки російської агресії. Найближчим часом Брюссель візьметься за ремонт доріг, відновлення залізничної інфраструктури, а також підтримку малого та середнього бізнесу. У нас буде реальна підтримка не тільки українському Донбасу, а й всьому українському півдню. Тобто будуть спеціальні бізнес-школи, будуть спеціальні тренінги, щоб зорганізувати малі і середні бізнеси. Буде врешті-решт офіс європейський, який буде вести європейські проекти в Маріуполі. Найближчими тижнями в Єврокомісії мають детальніше розглянути запропоновані проекти та визначити, які з них будуть втілені у першу чергу. Як за кошти з фондів ЄС, так і нові дешеві кредити. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ситуація на передовій загострюється. На сьогодні поранено 4 наших військових. Бойовики майже скрізь використовують важку артилерію. Із 8 обстрілів 7 забороненої зброї. У Лебединському та Водяному противник відкривав вогонь із гармат та протитанкових ракетних комплексів. Катеринівка та Новотошківське зазнали ударів із важких мінометів. Стріляли також в Опитному та Кримському. Українські бійці захищалися вогнем у відповідь. Сьогодні виповнюється 4 роки з дня виходу українських військових із Дебальцевого. Лише за офіційними даними, протягом останнього місяця оборони цього міста загинули 110 наших бійців. Детальніше про ті події в сюжеті Магди Кривов'яз. Ребята бились до кінця, несмотря ні на що. Стояли на смерть. 21 серпня 2014 року Олександр разом із своїм батальйоном вперше зайшов у Дебальцеве. Місто на той час уже майже місяць, як було звільнене від окупантів. Проте бойовики постійно обстрілювали українські позиції з мінометів та артилерії. Тільки батальйон заходив в Дебальцеве, перший раз ми попали під обстріл, під мінний обстріл. Дебальцево тоді вже готувалося до захвату, і захват Дебальцева, заход батальйону сорвав. Спробу захопити місто бойовики повторили за місяць. Наші військові знову відбили атаку ворога. Олександр розповідає, тримати оборону Дебальцевого було надважливо, адже це великий залізничний вузол. Здаємо його тоді, через Дебальцево пішли б з Росії напряму, на Донецьк, на Луганськ, пряма дорога на Харків. Інтенсивні обстріли тривали, лише з середини листопада стало трохи тихіше, розповідає військовий. У нас була дуже сильна агентурна сіть. Кілометрів за 30-40 до Дебальцева ми вже знали, де що твориться. Перед Новим роком батальйон Олександра виїхав на ротацію. Проте не минуло й 3 тижнів, як по тривозі їх знову відправили до Дебальцевого. На фронт уже вирушає лише пів батальйону. Багато хто на той момент ще був у шпиталі. У цей час бойовики вже відкрито йдуть в атаку. Пішли мінські договоренності. Ми не мали права відкривати вогонь, хоча знали о переміщеннях техніки в сторону Дебальцева. Єдинственная команда була наблюдати. Противник зробив умно, направив всі війська, всі групіровки на Дебальцево. По нашим розрахунками, в Дебальцево в то время було порядка 1800-2000 чоловік. А зі сторони противника було 17-19 тисяч. 9 лютого єдину трасу з Артемівська до Дебальцевого перекривають бойовики. Окупанти засіли поблизу села Логвинове і ведуть вогонь по колонах. За кілька днів зник зв'язок з командуванням сектору. Допомога не надходила, а боєприпаси в умовах запеклих боїв швидко закінчувалися. Тож командири вирішили залишити місто. Саме батальйон Олександра виходив останнім. Якщо б ми ще залишились хоча б на сутки, був би 2-й Іловайськ. Була і регулярна російська армія. Вони зайняли всі господствуючі висотки. Як можна більше старались поразити ці висотки ми артилерії, щоб дати можливість ребятам йти. Коли відходили, каже Олександр, наші військові зазнали найбільших втрат за весь час боїв за Дебальцеве. Лише з його батальйону тоді полягло 16 побратимів. Бачили куча 300-х і куча 200-х. Ми допомогти нічим не могли вже. Тому що виходили пішком, без техніки. Техніку підривали, всю на місці, щоб вона не дісталась противнику. Железнодорожний узел, вже коли розуміли, що будемо відходити, повністю роздолбали.
18 лютого наші військові остаточно вийшли з Дебальцевого. Саме завдяки тому, що вони так довго утримували місто і так виснажили ворога, бойовики не змогли пройти далі і захопити ще більше української землі. Магда Кривяс, Вадим Свірідонов, подробиці, телеканал «Інтер». Більше ніж 300 переселенців з Донбасу вже п'ятий рік живуть у харківському модульному містечку. Люди обжилися, знайшли роботу, та це житло псується, а їхати нікуди. У проблемі розбиралися наші кореспонденти. Ірина Белінська з чималенькою родиною, 9 дітьми та 11 онуками переїхала до Харкова з окупованого Свердловська. Займають 3 будиночки у модульному містечку. Тут 2 чоловіка спить на цій кроваті. Вот. Тут стіночка, у нас матраси, розкладушки, остальні спять на матрасах, на розкладушках. Тісно, так, звісно. Ірина показує нагороду сина. 8-разовий чемпіон світу та Європи з важкої атлетики теж мешкає тут, адже грошей на своє житло немає. І це головна проблема практично для всіх мешканців містечка. Нам зараз на даний момент пропонують 50% государства, 50% ми. Ну, извините, якщо квартира стоїть 1 000 000, де ж я візьму, допустим, 500 тисяч для того, щоб мені оплатити, то, ну, внести, да, этот залог какой-то. У мене цих грошей нет. Модульне містечко для переселенців звели 2014-го як тимчасове. Нині умови у цих металевих будиночках далеко не найкращі. Ви можете бачити, що збирається конденсат в місцях холодного примикання. Це дополнительна влага, яка способствує розпространенню грибка. Лісіні. Про наболіли люди розповідають Юрію Бойко, який сьогодні приїхав у містечко. Ми зареєстрували законопроект по возміщенню матеріального ущерба за розрушені дома. У нас є єдиний прецедент, коли ми добилися, коли в Лисичанську 10-етажний квартирний дом, 10-етажний 140-квартирний, розбомбили, і ми зробили акти людям, і вони отримали компенсацію з резервного фонду Кабінету міністрів. Вот, но сейчас мы подготовили, зарегистрировали законопроект по компенсации людям, вот таким, как вы, которые потеряли. Да, вы можете уже не возвращаться туда, но купить здесь что-то на территории Украины, чтобы жить, это возможность такую даст. Ще одна проблема, кажуть люди, бюрократична тяганина при оформленні документів. Мовляв, навіть лікарняний складно отримати. Скаржилися й на те, що поки що не можуть брати участі в голосуванні на місцевих виборах. Та чи не найболючіше питання – припинення війни. Можете ли ви нам обіцяти или гарантировать, что наконец-то прекратятся эти все военные действия и мир установится? Те саме, коли припиниться війна, запитували в Юрія Бойка й жителі прифронтових сіл Луганської області. Кажуть, у багатьох на непідконтрольних територіях залишились рідні, та провідати їх не можуть, адже пункт пропуску не працює. Юрій Анатольович, треба кілометрів оставити. Хоча б зробили, договорилися, хоча б пеші, щоб люди хоча б пеші могли пройти. А скільки відсюди до Первомайська? 7 кілометрів. 7 кілометрів. Напряму. Так, да, напряму менше буде. Юрій Бойко обурений і називає таке ставлення знущанням з людей. Ну, ситуація взагалі дика. Вот за прошлый год между ЛНР, называемой, и Украиной прошло 3 миллиона человек. Есть единственный блокпост, который пропускает людей на ту территорию, это Станично-Луганская. И когда людям надо ехать проведывать родственников или политическим обстоятельствам, то тратят почти сутки, чтобы добраться отсюда. Здесь готовый блокпост, готовый переход. Не договорились, щоб його відкрити. На думку Юрія Бойка, це недопрацювання переговорних груп. І як наслідок знущання з людей. Та найголовніше, якнайшвидше закінчити війну. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Юрій Бойко – лідер президентських рейтингів в Одеській області. Про це свідчать результати соцопитування компанії «Сітаргет». Ось які дані отримали соціологи. Якби вибори президента відбувались наступної неділі, то серед тих, хто визначився з кандидатом і піде на вибори, майже 25% готові проголосувати за Юрія Бойка. Трохи більше 24% підтримують Володимира Зеленського, майже 20% – Юлію Тимошенко. Понад 7% опитаних голосуватимуть за Петра Порошенка, а менше 7% – за Олега Ляшка. Саме він і замикає п'ятірку лідерів в рейтингу. Приділити максимальну увагу виборчому процесу закликав правоохоронців генпрокурор. У столиці Юрій Луценко зібрав нараду керівників СБУ, Нацполіції та міграційної служби. Він зазначив, що наразі робота силовиків має бути злагоджена та спрямована на запобігання виборчій корупції. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який теж був на зустрічі, запевнив, усі правопорушення, що зафіксують під час виборчого процесу, оприлюднять. Міністерство внутрішніх справ не буде втручатися в виборчий процес з точки зору переваги,
відносно когось із 44 кандидатів. Кожен з них, вне залежності від правовласності і опозиційності, буде мати відповідну чітку позицію зі сторони МВС. Законність, ще раз законність. Український народ повинен бути в курсі всіх подій, щоб жоден з кандидатів не мав спокуси зайняти найвищу посаду в державі через підкуп та порушення. Органи прокуратури будуть повністю підтримати в цих діях поліцію. Проте звертаю увагу, що закон передбачає відповідальність працівників правоохоронного органу за незаконні дії щодо учасників виборчого процесу. Тому ще раз рекомендую перед кожною такою дією поспілкуватися із прокурором і знайти законну площину, щоб не підставляти своїх підлеглих. Межі законної площини і для правоохоронців, і для учасників перегонів, і для громадян окреслив генпрокурор під час наради. Особливо Юрій Луценко наголосив на 5 пунктах. Послухайте. Розповсюдження агітаційних матеріалів без відомостей про друкарню, наклад та замовника є незаконним. У разі виявлення правопорушення поліція повинна виписати адмінштраф на місці. Якщо агітатор одразу припинив діяльність, правоохоронці не мають права його затримувати. Для встановлення агітаційних наметів дозвіл не потрібен. До органів місцевого самоврядування подається лише відповідна заява. Отримання коштів органами влади за агітаційні намети законом не передбачено, тож поліція не має права вимагати дозволи. Гроші, продукти, подарунки – все це підкуп, окрім сувенірів з партійною символікою. У разі виявлення підкупу голосів поліція може затримати правопорушника. Поліція має право заходити до будь-якого закритого приміщення, окрім приміщень народних депутатів. В останньому випадку потрібне рішення Верховної Ради. Точні виборчі списки в день голосування міграційна служба передасть на місця правоохоронцям, аби завадити голосуванню за людей, які перебувають за межами країни. 43 нечесних кандидати претендують на крісла суддів Верховного суду. Про це заявляють громадські активісти. Від Вищої кваліфікаційної комісії суддів вимагають переглянути конкурсні результати кандидатів, які не пройшли перевірку на доброчесність. Більше в нашому матеріалі. Вже за тиждень Вища кваліфікаційна комісія суддів може затвердити результати конкурсного відбору до Верховного суду. Він триває ще з осені. З того часу з 800 претендентів відсіяли понад дві третини. Та от громадські активісти б'ють на сполох. Кажуть, до фіналу намагаються провести кандидатів, які провалили антикорупційну перевірку. Є ряд кандидатів, які мають гарантоване місце у Верховному суді, і вони вже знали наперед, що вони стануть переможцями. Ну, таких кандидатів ми відносимо, власне, пана Бенедисюка, це є голова Вищої ради правосуддя. Скандальний суддя Ігор Бенедисюк, який, на думку журналістів, взагалі може мати російський паспорт. Його колеги з Вищої ради правосуддя Микола Гусак та Тетяна Малашенкова – учасники гучних скандалів навколо майна, декларацій та спроб захистити суддів Майдану і зрадників з так званих ЛНР та ДНР. Усього таких недоброчесних, на думку громадськості, кандидатів – 43 із 235 претендентів. І бали в них одні з найвищих. Фактично, ручні і потрібні судді, вони проходять оцінювання. Питання більше всього саме в кваліфікаційному оцінюванні, тому що цей процес, очевидно, зазнав краху, коли недоброчесні судді були визнані такими. І, відповідно, є сенс щодо суддів, щодо яких є інформація тієї ж громадської ради доброчесності, провести їх оцінювання знову, але з новою комісією і дійсно справедливо. Діючі судді вже не раз заявляли, що загалом система оцінювання служителів Феміди недосконала. Якщо ми говоримо виключно про кваліфікаційне оцінювання суддів в межах кваліфікаційного оцінювання, яке мають пройти всі судді, то тут можливо говорити про те, що ті критерії, які застосовані, вони є дещо сумнівними, які ввела Вища кваліфікаційна комісія суддів. Наприклад, це кількість скасованих рішень, середню тривалість виготовлення рішення. Але найбільше зауваження викликає це мотивованість рішення. Це є стандарт європейських країн, про те, що всі рішення мають бути мотивованими, фахово мотивованими і викладені повністю всі факти і обставини. До того ж, одні й ті самі критерії сьогодні застосовують і до діючих суддів, і до тих, хто лише хоче стати суддею, а саме претендентів до Верховного суду. Усі ці недосконалі норми та порушення можуть призвести до оскарження результатів конкурсу, не виключають громадські активісти. Долю недоброчесних суддів-претендентів Вища кваліфікаційна комісія має вирішити вже на наступному тижні. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер.
На Харківщині понад 16 тисяч пенсіонерів силових відомств вимагають від держави не змінювати умови нарахування пенсій. Про це йшлося під час зустрічі екс-силовиків із очільником парламентського комітету з питань соцполітики Сергієм Капліним. Нагадаю, профільне міністерство хоче прирівняти виплати колишнім військовим та правоохоронцям до пенсій цивільних. Сергій Каплін закликав людей не здаватися та запевнив, що надаватиме всебічну підтримку у відстоюванні інтересів ветеранів. Мы опубликовали ультиматум к Гройсману, правительству, коалиции, и начали сбор подписей под этим ультиматумом с четкой фиксацией фамилии, имя, отчество и телефон человека. Я считаю, нам нужно создать очень мощную базу данных и в определенный момент включиться в реальную борьбу, как мы раньше это делали на улицах, перекрывая дороги, приезжая в Киев, проводя массовые мероприятия с участием. С вашим участием. И я считаю, что это единственно возможный путь. Это кропотливый, очень сложный, очень неблагодарный труд, но его нужно делать. И чем раньше мы это сделаем, тем лучше. Смерть від кору у Києві – перша жертва хвороби. Жінка померла через ускладнення в Олександрівській лікарні. В неї виникли тяжка форма пневмонії та проблеми з артеріями. У Києві це єдиний смертельний випадок. Відсьогодні на Львівщині масово вакцинуватимуть дітей проти кору. Відтепер зробити це можна навіть у школі. В області стартувала спеціальна кампанія МОЗу з вакцинації. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. У Дублянській школі біля медкабінету черга. Дітей вакцинуватимуть проти кору. Школярі охочі розповідають усе, що знають про хворобу. Що тебе обсипляють крапочками такими червоними. Та висока температура. Знаєш що? Її не можна вилікувати, тільки вакцину можна. Біля медкабінету також мама 9-річної школярки Яна Баландюк. Її доньку досі не вакцинували. Були такі випадки, що дитина в той момент, коли була вакцинація, і нам давно казали, що є вакцинація, є прививки, просто в той період вона могла або кашляти, або захворіти, або ще щось, що при осмотрі лікар не давав дозвіл на щеплення. За письмовою згодою батьків у медкабінеті дітей оглядає спеціальна мобільна медична група. На вимогу МОЗ – це шкільна медсестра та сімейний лікар. Його спеціально запросили з лікарні. У Дублянській школі більшість учнів не вакциновані. Ми маємо 95% провакцинувати дітей в школі, щоб ми припинили цю епідемію. Ну, не епідемія, перші немає епідемії, але буде припинена оця захворювання в школі. Усього на Львівщині щепити від кору безкоштовно медики планують майже 50 тисяч дітей. Додатково в область чиновники доставлять 70 тисяч доз бельгійського виробництва. Протягом останнього десятиліття в Україні відбувалася антивакцинальна кампанія. Були деякі роки, коли в Україні не було вакцин. І внаслідок цього маємо дуже багато дітей, які не були вакциновані в минулому. Чи вакцинувати дітей у приміщенні школи має вирішувати її керівництво, кажуть у міністерстві. Перераховують спеціальні критерії. Віддаленість закладу охорони здоров'я від школи. Чи потрібно туди їхати, чи можна дійти. Друге, кількість дітей, які знаходяться в школі, які не мали щеплення. Тобто, якщо така кількість дітей велика, наприклад, 25%, 30% в школі, то тоді простіше організувати це на базі школи. І третє – це питання можливості батьків прийти в заклад охорони здоров'я, оскільки в закладах охорони здоров'я можна проводити щеплення виключно в присутності батьків. На Львівщині більше тисячі шкіл. У скількох із них вакцинуватимуть дітей, освітяни наразі сказати не можуть. Однак певні щеплення робитимуть переважно у місцевих медзакладах. Закінчити вакцинувати дітей на Львівщині у МОЗі планують за 3 тижні. Спецоперацію з вакцинації чиновники мають намір провести також в Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. У Запоріжжі в одній з міських лікарень ледве не зірвали всі планові операції. На все через відсутність знеболювальних наркотичних препаратів. Чому так сталося, з'ясовував Сергій Бордюжа. І довго я йду з костилями. А якщо так ось тут, то я з паличкою хожу. Людмила Іваніна вже кілька годин оббиває поріг кабінету завідувача ортопедичного відділення 9-ї міської лікарні. З 5 ноября я знала, що у мене сьогодні операція. І от я прийшла на операцію, мені кажуть, не приймемо, тому що нет препарату. Як це нет препарату? Вони виділяються заранее.
Таких, як ця жінка, лише у коридорі ортопедичного відділення понад 20. Пацієнти кілька місяців чекали на операцію, в якій зараз їм змушені відмовити. А все через ось цей наказ. Наприкінці минулого тижня розпорядилися призупинити планову госпіталізацію пацієнтів. Причина – дефіцит наркотичних засобів. Іншими словами, бракує знеболювальних. Куди поділися запаси, пояснюють у приймальні головного лікаря. Ви не пам'ятаєте, був некий гололед в кінці января, кілька днів. І повірте, наплив був дуже великий. А ось тендер на закупівлю чергових наркотичних засобів провести не встигли. І людей не попередили. Ми прийшли, от ми всі сидимо. Ніхто ще не положен, тому що приказу в наличі у завідуючого немає. Печать і підпис він поставити не може. Ми не можемо лечити на стаціонар. В руках у завідувача ортопедії лише один наказ – призупинити госпіталізацію. Іншого, каже медик, іще не бачив. Сьогодні ми положимо, ну, 20 з лишнім точно. Що мені з ними робити? Не відправити їх додому? А як це? Тобто це, в принципі, якби ситуація, де ми відказуємо людям медичної допомоги. Доки хірурги думали, що робити з пацієнтами, які штурмують відділення, наказ поновити госпіталізацію усе ж таки надійшов. Керівництво лікарні запевняє, питання дефіциту знеболювальних уже вирішили. Простими словами, позичили у колег в інших медустановах. Допоки самі не проведуть тендер і не закуплять анальгетики. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Солом'янський райсуд столиці продовжив допитувати свідків у справі за обвинуваченням підполковника СБУ, який нібито 3 квітня 2015 року допомагав Валентину Наливаченку незаконно перетнути кордон з Росією. Сьогодні допитали співробітника СБУ Олександра Крикутуна. Він заявив, що на допиті слідчі тиснули на нього та вимагали підтвердити, що Наливаченко літав до Росії, хоча того дня Крикутун був у відпустці. Адвокати ж обвинуваченого називають справу сфабрикованою та вбачають політичне переслідування. Слідчий мене допитував під певним тиском. Пізно ввечері мене викликали до співробітників власної безпеки, служби безпеки, які там годину чи дві пізно ввечері зі мною проводили бесіду так само. Психологічно тиснули і казали, що саме мені треба сказати. Особа сьогодні чітко, відповідаючи на питання прокурора і суду, зазначила, що 3 квітня 2015 року ніяких незаконних польотів Наливаченко не було. Справа в тому, що два допитані раніше свідки в суді дали суду явно завідомо неправдиві показання, оскільки один з них під час подій був у відпустці, а другий був згідно його робочого телефону і мобільного терміналу, він перебував в іншій точці міста Києва. Прикордонне протистояння між Україною та Ізраїлем. Вперше за багато років в аеропорту Бориспіль українська сторона не впустила ізраїльських громадян. За офіційною версією, вони не змогли пояснити мету свого візиту. Це стало відповіддю на масові висилання українців. У проблемі розбирався Антон Гордліб. Рано чи пізно це мало статися. У відповідь на безперервні депортації українських громадян, яких сотнями розвертають просто в аеропорту Бен-Гуріона, Україна застосувала принцип взаємності. Кілька десятків ізраїльських громадян зупинили в Борисполі. Знадобилося втручання Верховної Ради, після якого частину ізраїлітян все ж пропустили, а решта полетіли в інші країни. Втім, у Держприкордонслужбі стверджують, це не помста. Так, дійсно, кількість відмов громадянам Ізраїлю збільшилась, але на те є об'єктивні причини, не підтвердження мети поїздки, а це комплекс питань, який включає в себе і неможливість пояснити мету візиту, і відсутність фінансового забезпечення, і відсутність чітких даних про те, де люди будуть проживати і чим будуть займатися в Україні, і низка інших питань. Ставлення до українців та методи роботи ізраїльської прикордонної служби вже давно стали предметом протиріч між двома країнами. Без пояснення причин висилали і звичайних туристів, і тих, хто їде навідати родичів. Людей допитували багато годин і тримали в ізоляторі.
Два года назад мы привозили сюда, мы делали первый раз вообще лагерь реабилитационный для женщин и детей, чьи мужья погибли на востоке Украины. Девушки, с которой я вместе летела, да, у женщины с ребенком, были все необходимые документы, приглашение, описание проекта, и ее все равно задержали на границе, ребенка отстранили, ее, во-первых, продержали, пока ее допрашивали. Потом был по-настоящему допрос з пристрастием. Ізраїль миттю відреагував. Наступного дня в аеропорту Бен-Гуріона багатогодинним перевіркам піддалися 140 громадян України. У 2011 році вступив у силу безвізовий режим між двома країнами. Кожен громадянин України має право безвізово перебувати на території Ізраїлю до 90 днів кожного року. Цим і скористалися, бажаючи швиденько підзаробити. Тисячі українців відвідують Ізраїль без віз і залишаються тут у пошуках роботи. На сьогодні, за обережними оцінками, в Ізраїлі перебуває близько 50 тисяч нелегалів з України. Після подій у Криму і на Донбасі в геометричній прогресії зростає кількість звернень для отримання статусу біженця. Скільки серед цих людей реальних біженців – невідомо. Крім того, безліч фірм пропонують роботу в Ізраїлі, обіцяючи вже на місці оформити візу та дозвіл. Це явне шахрайство. Рабочие визы на территории Израиля невозможно получить. То есть это статус, который получают только на территории страны исхода. Делается это все официально через компании по трудоустройству, у которых есть соглашение с израильскими компаниями. Із жовтня 2018-го Ізраїль взагалі припинив надавати статус біженця українцям. Хай там як, а проблема із масовими депортаціями вимагає негайного вирішення. Інакше можуть бути наслідки аж до скасування безвізового режиму. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». США залишилися без свого посла в ООН. Нікі Гейлі пішла у відпустку ще 31 грудня, а Гізер Нойерт, яку Трамп так хотів бачити на цій посаді, несподівано довелося зняти свою кандидатуру. Що за скандал змусив її відмовитися від посади і кого Білий Дім може обрати замість неї? Дмитро Онопченко дізнавався деталі цієї історії. Ні для кого не секрет, Хізер Нойерт була улюбленою телеведучою Трампа. Її шоу на каналі Fox News президент багато років дивився щоранку. І не дивно, що після обрання на посаду саме Нойерт він захотів бачити прес-секретарем Держдепартаменту. А коли Нікі Хейлі раптом попросилася у відставку, Дональд Трамп запропонував, а чому б не призначити Нойерт тепер вже в ООН? Тут, у Державному департаменті Сполучених Штатів, я часто був на її брифінгах, і відверто скажу, Хізер Нойерт зовсім не та людина, до якої можна застосувати американський вислів «talking head». Так тут говорять про тих, хто озвучує чужі думки, не маючи власної. Це не той випадок. З телеведучої Хізер зуміла стати дипломатом. На прес-конференціях вона відверта, там де можливо, і жорстка, там де цього вимагають обставини. При цьому Нойерт чудово знається на тому, що говорить. Але чи достатньо цього, щоб бути послом США в ООН? А це посада рівня заступника міністра, чиновник, який особисто президенту підзвітний. У Конгресі, а саме там затверджують послів, відчувався прихований опір. Але Трамп зміг би вмовити сенаторів, якби не одна обставина – скандал у пресі. Газета «Washington Post» написала, мовляв, няня дітей Нойерт працює в країні незаконно. І це викликало шквал критики і публікацій. Згодом інша преса з'ясувала, жінка і дійсно працює в родині вже 10 років, втім має право на проживання, втім родина Нойертів платила їй готівкою, няня не сплачувала податків, здавалося б, не така вже і велика провина, тим більше не провина самої Хізард. Втім, цей скандал, цей галас змусив її відкликати свою кандидатуру і відмовитися від подальших кар'єрних планів. І Трамп тепер повинен запропонувати нового кандидата. Хто це буде? У кулуарах адміністрації називають зараз кілька прізвищ. Серед претендентів і Келлі Крафт, нинішній посол США в Канаді, бізнес-леді та дружина вугільного магната, який був одним з найбільших спонсорів республіканців, і Річард Гренел, американський посол в Німеччині. Він подобається президентській сім'ї і має підтримку дочки глави держави Іванки. Діна Пауел, колишній заступник помічника з нацбезпеки, саме вона розробляла близькосхідну політику адміністрації Трампа. Але є ймовірність, що, як у випадку з Нойерт, президент знову запропонує несподівану кандидатуру – людину не з дипломатичного кола. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.